Вояків, які загинули. Гімн України співали і співатимуть далі. Своє свято рівненські КУПи розпочинають так, як і кожну зміну на роботі. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Забануєм і ми, браття, у своїй сторозі. А згодом нагороджують усіх, хто впродовж 100 днів патрульної поліції в Рівному допомагав копам. Серед них і Дмитро Андрущук. Він впродовж року на Західній Україні у складі 44-го навчального центру займався підготовкою патрульних з медицини. Згідно з європейськими та американськими стандартами роботи поліцейських. Поліцейські, окрім їхніх основних службових обов'язків, тобто забезпечення безпеки, повинні все-таки при прибутті на місце події вчасно і ефективно надати домедичну допомогу. Оскільки норматив часу доїзду швидкої допомоги в нас 10 хвилин, а поліцейські вже за 5-7 хвилин будуть на місці події. А 5-7 хвилин – це якраз критичний момент, наприклад, при зупинці серця, при відсутності дихання. Тобто якраз, якщо ми говоримо про надання домедичної кваліфікованої допомоги, то саме патрульні поліцейські – це ті, на кого ми повинні спиратися. Пліч-опліч та чи не щодня з патрульними були представники формування з охорони громадського порядку «Сокіл». Патріотів та небайдужих рівнян теж нагороджують подякою. Всі наші члени формування є добровольці і люди, які пройшли Майдан, і АТО. І в цьому випадку ми кожен раз чергуємо з новою патрульною службою, як вона тільки стала, допомагаємо їм, разом патрулюємо і робимо одну добру справу для нашого міста, для наших рівнян. Охороняємо громадський порядок. Рятувати братів наших менших рівненським копам не втомлюється допомагати директор зоопарку. Особисто я позитивно ставлюсь до роботи нашої поліції. Мені подобається, як вони працюють. І той факт, що протягом цього коротенького проміжку часу ми вже надали шанс на друге життя більше, ніж 10 нашим братам меншим. Це були і лелеки, і сови. Навіть нутрії в нас в місті кілька штук ми відловили, і теж вони зараз знаходяться на реабілітації в зоопарку. Тому той факт, що вони не байдужі до тварин і до звірів менше, теж говорить сам за себе. Я думаю, що в нас є майбутнє, і все буде добре з такою поліцією. Після вручення подяк настає час для дітвори. Саме їм патрульні приділяють найбільше уваги. Усі можуть посидіти за кермом авто патрульної поліції, приміряти бронежилет та кайданки, а ще почути про усі пристрої, якими користуються копи. В даїсників колись була палка, да палка розмальована. Нам видали людянки. На превеликий жаль, зараз сонце, ви не бачите, що він світиться, але вночі він світиться, дуже світиться. Ми перевіряли, я стояв в чергуванні на автодорозі Київ-Чоп, 268 кілометр, в народі відомий як Корецький пост. І там в 4-й годині вимикають світло, тому що вже світає. Ми стали, включили, та ви що, так як днем видно. Основне, що хотіли донести патрульні у сотий день своєї роботи усім рівнянам, їх двері відчинені для всіх. І не лише у свята. Катерина Мункач, Олег Тарасович. Новини Рівного.